Вони не могли не співати своє. А імперія вже потім відбирала там, ну, наприклад, ну, це просто геніально. Умом Росію не понять. І все, це індульгенція на все. От сьогодні він може прийти в Бучу, застрілити дитину, а умом-то Росію не понять. От і думайте. Ви думаєте, це просто так я прийшов, застрілив? Да? Умом не понять. Вам-то дуракам. Але це ж так вкарбувалося, аршином общим не измерить, у неї особенная стать, в Росію надо только верить. От, от это одна мільйонна часть русской національної ідеї. І таких фрагментів дуже багато. Крадених, не крадених там і так далі. Нам треба складати оцю національну ідею в хорошому розумінні національний міф, який, ну, я ж не можу сказати, що його нема. Слава Богу, є, але це треба вкладатися і вкладати, як сказав Уінстон Черчилль, гроші. Це треба вкладати гроші. А от враховуючи те, що ви зараз сказали, от про цих куплених поетів, артистів, талановитих людей, на що Росія перетворила свою культуру? Ну, як показує практика, це якийсь кошмарний парадокс. І культура відома цілому світу, розрекламована, вона вивчається, вона використала цих людей. Можливо, вони навіть не підозрювали, як будуть розгортатися події, але імперія перетворила їх на ДРГ, яке запускає через мову, через зразки геніального мистецтва. Основний інструмент, звичайно, мова, який дуже легко потім повернути проти будь-якої країни. Росія там, де русский язик. Все. Це теж часть національної ідеї. Росія там, де русский язик. Крапка. І вони приходять. Ви нещодавно зверталися до своїх російських колег у відеозверненні в одному. А ви згадали там про свого викладача, який навчав вас у ВГІКу. І ви згадали такий момент, що він, цей викладач, він вчив вас відрізняти фашизм на запах. От ви зрозуміли, який зараз фашизм на запах? Я можу сказати, що це, звичайно, трошки перебільшення. Михайло Ілліч Ром тоді зняв «Обикновенний фашизм». І це був фільм, який дійсно вчив на інтуїтивному рівні, ну, оці сигнали сприймати. Я був би радий, якщо б у мене був такий, така чуйка. Я би швидко написав сценарій, от саме про чуйку, про те, що в якийсь момент нас приспали, у нас почався ковід. От коли я хворів ковідом, ну, як і всі, я не відчував запахів. А це ковід трошки інший, це ковід душі, коли людина перестає відчувати ворога. Нам кажуть, ну, це брат, ну, ви ж молодша сестра, ну, як, ну, давайте ми зараз прийдемо тут, з вами сядемо за столом, там, значить. От. І, а ми вуха розвісили. А цьому треба вчитися у, ну от вибачте, але у дикого звіра. От він не питає. Йому не потрібні підказки там, політиків, там, значить, якісь історичні довідки. Він просто отак сідає поруч, так, і він от уже знає, що от, отут за спиною у нього ворог. І оцей звір, ну, наприклад, вовк, да? Він знає, що з цим ворогом робити. Він не чекає, коли ворог витягне ножа. Це трошки так, знаєте, може звучить агресивно, але нам треба чуйку повертати, бо пропадемо. Ми занадто добродушні. І про це там теж у фільмі «Толока» є, бо «Толока» нас привчила бути терплячими. Ну, ну, спалили хату, ну, глини не збираємо, сусід їх знову стоїть. Ну, коли ж у нього, колись у нього сірники закінчаться? Не закінчиться. Ви народились в Москві, вчились в ГІКу, як ми вже згадали. Вас багатьох ви знаєте, російських колег, вони вас пам'ятають. Ви з кимось зараз спілкуєтесь? Не спілкуюсь, бо, ну,
По-перше, я вже ж в 72-му закінчив ВІК. Ну, от, і потрошку, знаєте, ну, хтось помер з дуже цікавих людей, з кимось не хочеться спілкуватися, з кимось, ну, просто нема сенсу. Тобто за час війни контактів не було? Мені здається, от так приблизно в 16-му році потелефонував один знайомий, ну, він старший за віком, це знайомий більше мого брата Юра, але ми знайомі. Ну, і він так добродушно каже, ні, це було до 14-го, він так добродушно каже, Міша, ну, що ви там бузіте там на Майданах, ну, що там несерйозно, ну, розговор не сложився, ну, і до побачення. Угу. А потім десь в 16-му році він потелефонував, я відчув, що інша тональність. Він прямо не сказав, але я зрозумів його, він так довго і плутано до цього підводив, решті-решт воно прозвучало між рядків. Ти вже прості, звісно, що от це от все це почалося. Це ужасно. От при, ну, такий підсумок. І більше не було контактів. Та взагалі, ну, от у мене однокурсник Нікіта Михалков. О чому мені з ним говорити? Хороші русські для вас існують? Ви знаєте, я б зараз на це питання оголосив мораторій. От переможемо, тоді будемо повертатися там, і дуже-дуже серйозно треба розглядати. А зараз не час дружбанити, там просто вони вбивають без розбору. Хоч ти дитина, хоч ти боєць, вони вбивають. Ну про що говорити, що їм щось пояснювати? Яке у вас ставлення в цілому от зараз до всього російського? Мораторій. На все? Так, мораторій. Ну, просто це природньо. Це, до речі, це позбавило б нас принизливих там, а оцей, що він сказав? А, ні, це хороший. А завтра він сказав погано. Ой, ні, тоді викреслюємо. А післязавтра він ще Путіна прокляв. Тоді знову, значить, ну, це все суєта. Зрозумів. А повернемось до кіно. Наскільки війна або відкинула, або, можливо, просуне нас от в розвитку кіно? Я думаю, що одна ілюзія, якби почала відступати. Вона була дуже агресивна. Я дуже багато разів чув, ні, от зараз війна, і, знаєте, знімати про війну – це взагалі кон'юнктура. От, а крім того, треба, щоб воно відійшло. От ми переможемо, і тоді ми будемо знімати про війну. А хто переможе? Дивитися, як перемагають, а потім знімати про те, як перемагали. Я думаю, згадував, вірніше, в грузинському фільмі «Покаяння» Буладзе. Там така дуже цікава репліка. Один з персонажів питає, а от ця вулиця, вона веде до храму, а йому відповідають, а на цій вулиці нема храму. А він перепитує, а для чого вулиця, на якій нема храму? Так от, для чого сьогодні знімати кіно, якщо воно не веде до перемоги? І я не кажу, що треба знімати от все в окопах, все переможцем, героєм. Може бути собака, може бути дитина, може бути сьогодення наше от тут, не на передовій, але має бути герой, має бути перемога. А як воно трансформується зараз, оце кіно? Ви ж бачите, це все на ваших очах відбувається і на наших. Ну, воно ж ще з'явилось, ну, все ж таки, останні роки взагалі була така хвиля, потім трошки вона зменшилась, потім знову почала набирати оберти. Почали з'являтися фільми, якраз які, мені здається, працювали на перемогу. А яке кіно зараз потрібно глядачу, якщо, можливо, у вас є така уява, можливо, є відчуття? Все, крім депресивного і деструктивного. Кіно, яке сьогодні розмиває оцінки, руйнує шкалу цінностей. На жаль, воно дуже популярне на міжнародних фестивалях, і тому у нас такий дисбаланс є. Фінальне питання. Якою ви бачите перемогу України? Та я з цим питанням от звертався до бійців, які безпосередньо так, ну, щодня ризикують життям. Більшість каже, повне звільнення України від
покидьків. Так, я цитую, там у мене прямо в кадрі є повне звільнення наших кордонів. Я думаю, що це був би той баланс, який, ну, хтось скаже, ні, до Сахаліну, там, значить... Кубань. Ну, Кубань то... От, хтось скаже, до лінії 24 лютого, бачите, тут такі розброди шатання, а конкретні такі бійці, вони кажуть, повне звільнення від покидьків нашої території. Як каже наш і секретар РНБО, і голова розвідки, до кордонів 1991 року. Да, там все, врешті-решт, там все було визначено. Хай так і буде. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Я вам теж дякую. Дуже цікаве інтерв'ю. Мені цікаво було. Після перемоги запрошуємо ще. Да, я думаю, що такі інтерв'ю воюють. Так що, дай Боже. Дякую.